Це саме більша колона, яка йшла тоді по півдню. Я не пам'ятаю, там більше, ніж 1000 одиниць було. До нас зайшла одна тільки її частина, це десь одиниць 400 десь було. То ми її тримали і прийшла, слава Богу, тоді авіація. Один самоліт, він теж зупинив на самому мосту колону. Військовослужбовець із позивним «Каска» – житель Нового Бугу. За місяць до повномасштабного вторгнення чоловік підписав контракт. До того служив строкову. Свій позивний отримав у перші дні боїв під Баштанкою. Орка забив насмерть його ж каскою. Коли? На початку війни, в березні місяці. Як тільки почалося все в 2014 році, я розумів, що на тих двох областях це не закінчиться. Якось була чуйка своя. Я знав. Бойові дії у Баштанці почались 1 березня 2022 року. До того із новин дізнавались про колони, що йдуть в бік Миколаївщини. Говорить військовослужбовець із позивним Валерійович. Чоловік священнослужитель, має бронь, втім, говорить, не зміг залишатись осторонь. Таким маршем вони йшли, бодро і впевнено, що доводилося участвувати в цьому, брати зброю. І у мене таке, знаєте, у мене був квест. Я свою першу зброю збирав на ходу. Зброї навіть не було. Я знайшов частину автомата ворожого. Далі ще одну частину зібрав, далі магазини. І отак ми цілий день провели без бронежилетів, без касок, отак, в чому вийшов з дому. У військову частину чоловіки прийшли вже із затрофейною ворожою зброєю та вступили до підрозділу територіальної оборони. Коли колони російської техніки заходили в місто, одразу починали обстріли. Вони заїжджали з боєм, що вони не просто заїжджали маршем, а заїжджали і обстрілювали. Перший вистріл з танка був в церкву, яка на окраїні, католицька церква, і така там сквозний отвір був. Церква біля блокпосту була. А далі просто з кулеметів, з броні обстрілювали школа, п'ятиповерхівки, будинки, частні приватні сектора. Одразу ж почалися вбивства цивільних. Свідком такої події став Валерійович. На наших очах хлопець, цивільний хлопець, такий в чорній куртці, з стрічкою жовтою проходив, і один БТР зупинився, на БТРі був десант. І русський крикнув: «Іди сюди!» Він підійшов, він з автомата вистрілив йому в голову. Просто спригнув, зняв кросівки, запригнув і далі поїхали. Ми підбігли до нього, а він вистріл в голову. Бійці підрозділу ТРО тримали оборону в центрі Баштанки. Деякі хлопці вже, добровольці, ще не були в нас на мобілізації ніде, вони зустрічали їх перед мостом, а ми вже після, в самому центрі міста. Було нас не так уж і багато, 16 десь чоловік в середньому, стрілкова зброя і все. Потім уже під час бою у нас було РПГ їхнє, і з РПГ ми більше завдали їм клопоту. Один із воїнів трофейним гранатометом підбив «Урал» з боєкомплектом з БК. Він здетонував і таким чином загородив шлях оркам. І вони були змушені свою техніку вже розворачувати і вертатися десь якось об'їзні путі шукати. Таким чином час було виграно, говорить Валерійович. Далі місцеві чоловіки зі зброєю почали стріляти та брати в полон окупантів. Якби не вдалося відбити місто, його могли окупувати, додає чоловік. Я не думаю, що вони намагалися десь переїхати і проїхати просто це. Це було як Снігурівка. Вони б заїхали, розташувалися, взяли б в окупацію. Розумієте, це такий прямий шлях Баштанка до багатьох великих місць півдня. І нічого б не було б гарного з того. Тому я думаю, що якби не Баштанка не вистояла, то б сьогодні б лінія фронту могла бути набагато далі. Коли прибула допомога, бійці територіальної оборони продовжували допомагати військовим, зачищали розташовані поруч села та селища. Нині продовжують службу і далі в одному підрозділі. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.